Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. Спочатку коротко про головне. Трибунал ООН з морського права зобов'язав Росію відпустити захоплених у Керченській протоці українських моряків і кораблі. На підтримку полонених моряків в містах України провели акції. Команда Тернопілля виборола перше місце у 4-му всеукраїнському та 2-му обласному відкритому турнірі з багатоборства серед команд учасників операції Об'єднаних сил. Із рахунком 1-2 Тернопільська Нива і закарпатська футбольна команда Минай зіграли заключну гру сезону у 22-му турі 2-ї ліги. Трибунал ООН з морського права зобов'язав Росію відпустити захоплених у Керченській протоці моряків і кораблі. Зробити вона це має якнайшвидше. За таке рішення проголосували 19 суддів, проти один російський суддя Колодкін. Трибунал водночас повідомив, що не вимагатиме від Росії зупинити кримінальні слухання щодо події 25 листопада, які тривають зараз у Москві. Це означає, що моряки і кораблі мають повернутися в Україну, а справа щодо порушення морських кордонів триватиме і надалі. І розглядатиме окремий арбітраж. Трибунал вважає за необхідне вимагати від Росії звільнити 3 затримані українські кораблі – Нікополь, Бридянськ та Яникапу, а також 24 затриманих моряків та дозволити їм повернення в Україну. Акції на підтримку полонених моряків сьогодні пройшли у містах України. 24 паперові кораблики запустили на Тернопільському ставі учасники акції «Ми виходимо, виходь і ти». Співорганізатор акції Іван Кізюк розповів, що на набережну у Тернополі прийшли 20 людей. Учасники акції збираються на набережні. Сьогодні я тут, тому що не можу не бути солідарний із хлопцями військовополоненими. От, вони є саме такими. От, вони мої однолітки, 97-й, 98-й рік. Крім того, ну, в мене тверда громадянська позиція. От, агресія Росії на Азовському морі, ну, стала приводом для, ну, нового пакету санкцій. І нам цю агресію потрібно максимально використати для перемоги в дипломатичній війні. Хотів би бачити тверду позицію, ну, президента. Вони принесли портрети українських моряків, які перебувають у російських слідчих ізоляторах півроку з 25 листопада. Спочатку наших моряків заарештували на 60 діб, потім термін ув'язнення, яким Московський суд продовжив. Зараз подібні акції відбуваються практично по всій Україні. Думаю, що про проблему мало хто знає. Фактично, всі ці виборчі перипетії, вибори президента, і воно трохи Росію увагу і відволікає від проблем війни, тих проблем, які є дійсно зараз на часі. Тому людей зараз небагато, але акція наша не остання. Сподіваємося, що на наступні акції буде приходити більше людей. Ми зараз знаходимося на набережні Тернопільського ставу. Дві сестрички Тоня і Христя Кондрат готуються, щоб запускати кораблики на підтримку полонених моряків. Христя і Тоня Кондрат на акцію прийшли з батьком. Я прийшла на цю акцію для того, щоб звільнити 24 моряка, які зараз в російських полонених. Ми з сестричкою зробили кораблики і пустили їх в озеро. Багато моряків має своїх дітей. І мій тато був на війні, і я знаю, як це його дуже довго чекати. Тернополянин Андрій Підгурський кілька днів тому повернувся з Польщі. Він розповів, що українці у Варшаві також долучаються до акції «Ми виходимо, виходь і ти». Українці за кордоном дуже активно підтримують наших моряків. В інших країнах світу також це відбувається. І про це важливо пам'ятати. Важливо, щоб ми, українці, по усьому світу об'єднувалися навколо наших героїв, наших побратимів і навколо нашої країни. Тернополяни запустили паперові кораблики на підтримку полонених моряків. Світлана Шумна, Василь Панчук, новини. Окрім Тернополя, акцію на підтримку полонених моряків провели у Києві, Львові, Житомирі, Миколаєві, Черкасах, Чернігові, Івано-Франківську, Харкові, Запоріжжі, Дніпрі. У Миколаєві на акцію «Ми виходимо, виходь і ти» прийшли 50 людей. Вони зібралися біля меморіалу «Струни пам'яті». У Харкові підтримати моряків, які знаходяться у полоні, прийшли також близько 50 людей. Вони зробили паперові кораблики і запустили їх у фонтан як символ пам'яті про полонених.
У Черкасах на акцію прийшли 20 людей. Вона відбулася на Соборній площі. Серед полонених моряків є двоє черкащан. Жителі Івано-Франківська вийшли на акцію до міської ратуші. Там люди писали листи, робили малюнки на підтримку полонених моряків, а також випускали їх у фонтан паперові кораблики. У Львові відбулося дві акції на підтримку полонених у Росії українських моряків. Перша з них перед пам'ятником Тарасові Шевченку мала назву «Згадай при моряків півроку у полоні», куди люди прийшли з плакатами, фотографіями, паперовими корабликами. Інша акція розпочалася опівдні у холі Львівської облдержадміністрації. Там відкрили виставку 20 картин «Повернення додому» на тему полонених моряків. Ці картини створили художники із різних областей України. Про це нам повідомили наші колеги з інших філій Суспільного. 25 листопада 2018 року російські військові біля берегів Криму захопили українські артилерійські кораблі «Бердянськ» та «Нікополь» і буксир «Яни Капу», які прямували з Одеси до Маріуполя. На борту знаходилися 24 українські військовослужбовці. Їх звинуватили у незаконному перетині кордону. Півроку вони перебувають у російських слідчих ізоляторах. Команда Тернопілля виборола перше місце у 4-му всеукраїнському та 2-му обласному відкритому турнірі із багатоборства серед команд-учасників операції Об'єднаних сил. Харківська команда здобула 2-е місце та Івано-Франківська – 3-е. Турнір відбувся у Хоросткові Гусятинського району. Участь у ньому взяли 6 команд – із Тернопільської, Івано-Франківської, Харківської областей та з Києва. Там побувала наша знімальна група. Турнір відкрили у парку «Воля». У нас є сьогодні представники з декількох областей – це Франківська, Львівська, Київська, Івано-Франківська, Харківська – це переможці минулих змагань міжобласних. Такими змаганнями ми хочемо, по-перше, сплотити хлопців, об'єднати і згадати тих хлопців, які загинули в зоні бойових дій, щоб подібні турніри стали світлою згадкою і, власне, подякою за їхню жертву. Це біг з колодами на дистанцію 10 метрів. Вага кожної з них – 80 кілограм. Команду з Києва представляють Андрій Субота і Сергій Осіпов. Наш час є 26-24, це другий результат, ми задоволені. Найважче було втримати рівновагу колод. Змагаються у почерговому перекиданні колеса. Перше місце виборює команда Тернопілля. Я поки що дав найкращий результат. 8 разів я перекинув за хвилину колеса. Колесо важить 260 кілограм. Я думаю, тут немає якоїсь определеної тактики в підніманні. Головне мати стержень тут. Якийсь мінімальний дух суперництва. Учасники піднімають колоду вагою 70 кілограм. Роман Різніченко зробив 15 підйомів. У цій вправі він переміг. Саме тяжче було піймати техніку виконання і зловити свій ритм, бути впевнений в виконанні. Це мої перші змагання в такому от багатоборстві. Так що так, я довольний результатом. Перший має Харків 21 підйом, другий Вільному Воля Івано-Франківськ 13 і третя команда Тернопіль. Тривав турнір до 16-ї години. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Вперше відкритий турнір із багатоборства серед команд-учасників АТО, операції Об'єднаних сил, провели на Тернопільщині торік у липні. Із рахунком 1-2 закінчився матч між тернопільською «Нивою» та закарпатською командою «Минай», який провели сьогодні на міському стадіоні Тернополя. Це була заключна гра сезону у 27-му турі другої ліги. Про це нам повідомив прес-секретар «Ниви» Андрій Тихий. За його словами, із командою «Минай» тернопільська «Нива» торік зіграла двічі. Тоді вдома тернополяни перемогли із рахунком 3-2, а на виїзді поступилися із рахунком 3-0. І на цьому у мене все. Залишайтеся разом з нами, а також наші новини переглядайте на нашій сторінці у Facebook «UA Тернопіль», на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. До зустрічі!